Друзі, всім привіт! Я вас дуже-дуже люблю. І сьогодні в нас починається не просто новий сезон на моєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас починається нова психотерапевтична епоха. Тому що за той час, що мене не було на YouTube, мені вдалося дослідити нову інтегративну комплексну модель психотерапії, яка називається КПТСР Піта Волкера. І вона зараз в психотерапевтичному світі взагалі є піском моди. Вона сама сучасна, інтегративна, комплексна, просто проривна, але парадоксальним чином ніде на Ютубі в світі вона ще так детально не представлена, як буде зроблена на цьому Ютуб-каналі. Ми сьогодні з вами вивчимо дуже багато нових слів: мазерінг, фазерінг, внутрішній критик, зовнішній критик, фаун-респонс, емпатичний захист. І ми з вами будемо вчитись будувати абсолютно нову культуру і етику стосунків. Ми будемо з вами вчитись в масштабі країни будувати безпечну близькість, здорову прив'язаність. Ми будемо вчитись бути по-справжньому щасливими, любити себе, проявляти до самих себе і свого близького оточення любов, милосердя, тепло, емпатію, підтримку. І наприкінці цього відео ви знайдете посилання. Я створю групу в Телеграмі, де ми з вами будемо вчитись цю модель застосовувати на практиці всі разом. Я саму себе вже прогнала по цій моделі, звісно. І вона зарекомендувала себе на практиці просто як вау-ефект. Я всіх своїх супервізанток прогнала по цій моделі. І я зараз по ній працюю. Її плюсами є те, що вона ідеально підходить для самостійної роботи. Тобто ви можете працювати над нею самі в себе вдома, зі своїми близькими, зі своїми друзями. Вона не потребує від вас абсолютно ніяких знань з психодіагностики. Тобто вам не треба ламати голову, чи ви невротик, чи ви людина з розладом особистості. Вона абсолютно інтегративна, комплексна і універсальна. Тобто вона підходить для вирішення будь-якої проблеми. Чи у вас депресія, чи трудоголізм, чи перфекціонізм, чи ви страждаєте від самотності, чи від емоційного переїдання, чи від якої-небудь залежності. І вона навіть для вас підійде, якщо ви нарцис. Всі психотерапевти вже від вас відмовились і ніхто не може вам допомогти. Зараз ви перед собою бачите фінальний вигляд схеми моделі КПТСР Піта Волкера. Це комплексний посттравматичний стресовий розлад. Цю схему я створила самотужки для вас задля зручності, і зараз ми з вами будемо детально, покроково, по елементах її розбирати. Отже, Піт Волкер абсолютно всі наші проблеми інтерпретує, розуміє і концептуалізує як наслідки тих травм, які ми отримали в процесі свого психологічного розвитку в наших ранніх стосунках з мамою, татом, бабусею, дідусем. Але ви всі пам'ятаєте революційну чорну половинку і домашнє насильство, так? Тобто раніше ми наші проблеми, розлади особистості, занижену самооцінку, погані стосунки, де нас піддають насильству, більше розуміли як наслідки домашнього насильства. Тобто там, де нас били, критикували, контролювали, піддавали сексуальному насильству і були різноманітні різновиди усілякого трешу в нашому дитинстві. А Піт Волкер також робить акцент і на тому, що в нас в дитинстві під час нашого розвитку, під час нашого спілкування з батьками не було в достатньому ступені, в достатньої кількості безпечної близькості і здорової прив'язаності. Тобто наші емоційні потреби не були задоволені в достатній мірі в дитинстві. Тобто це могло бути просто, чи коли, наприклад, тата не було, чи наші батьки народили нас тоді, коли їм було там тільки 20 лише років, і вони ще не знали просто, як нас якісно можна підтримувати і давати нам емпатію на нашу адресу. Чи хтось з батьків міг бути нарцисом, чи страждати на депресію, чи страждати на алкоголізм. Але так чи інакше, дуже багато наших потреб, як дітей, для нашого психологічного розвитку не було задоволено. Адже психіка може розвиватись тільки в умовах безпечної близькості, здорової прив'язаності, тільки в умовах абсолютно безпрекословної любові, тепла, коли нас огортають ніжністю, теплом. І в такій кількості, щоб це тепло, воно не просто було таке рожеве, а щоб воно навіть було гаряче. Тобто, коли хтось по-справжньому дорослий, здоровий, зосереджує свою якісну увагу на нас. Він дає нам дуже багато вільного часу, підтримки, милосердя, прощення.
дає нам абсолютне прийняття, дає нам якісну увагу, дуже різноманітно з нами грають, розвивають нашу ідентичність, задовольняють наші творчі потреби. Коли дитина розуміє, що абсолютно всі свої думки, емоції, і коли їй важко, і коли вона з чимось не справляється, і коли вона чогось не розуміє, вона може прийти до своїх батьків за такою підзарядкою до любові. І вона точно знає, що кожен раз їй дадуть цю любов. І ця любов, вона має бути дуже-дуже різноманітною по своїй якості. Наприклад, мамочка, вона нам дає абсолютно безумовне прийняття. Вона каже, що яким би ти ні був, я завжди буду тебе любити, я завжди буду тебе приймати. Ти можеш прийти до мене, навіть якщо в тебе будуть повні невдачі. І я тебе прижму, пригрію, я тебе буду обіймати, гладити по голові. Тобто мама, вона дає дуже багато ніжності, милосердя і такого от повного, безумовного прийняття. А тато, він нас вчить підбадьорювати себе, бути сміливими, пробивними, добиватись успіху, бути цілеспрямованими, працездатними, займатися стратегічним мисленням. Тобто він нас пропихує якби в самі лідерські позиції. І він нас вчить захищатись від насильства. Тобто він не дозволяє нам понижувати планку, робити так, щоб нас хтось ображав. І це не обов'язково мають робити мама та тато. Це функція мазерінгу, відповідно, та фазерінгу. Звісно, що в багатьох з нас, особливо в людей, кому вже понад 30 років зараз, дуже багато емоційних наших потреб не були задоволені. І дитина в цей момент, вона відчуває дуже багато болю. І це відчувають не тільки діти, не тільки люди, це відчувають всі савці. І мавпочки, і горілки, і кітьонок, і собачка. Тобто психіка може відчувати себе тільки в безпеці, тобто розслаблено, довіряти. І вона може відчувати, що вона щаслива, тільки коли вона впевнена на 100%, що в неї є стосунки гарні і безпечні для неї. Тому що психіка розвивається тільки в стосунках, і люди – це гіперсоціальні істоти. І дитина, коли їй не вистачає уваги, коли їй не вистачає любові, коли їй не вистачає емпатії, коли їй холодно, коли вона відчуває себе самотньою, вона відчуває пекельний біль, відчай цієї самотності, вона відчуває, що її не люблять. І в цей момент наступає травматизація. І в цей момент починає будуватись така структура в нашій психіці, яка називається внутрішній критик. Тобто, по-перше, спочатку, внутрішній критик – це наші самі перші тільки припущення щодо того, чому мене не люблять. Тобто це може бути через те, що, наприклад, ваша мама, вона просто працює вихователькою в дитсадочку, чи вона поїхала кудись у відрядження і там була змушена вас залишити з бабусею, дідусем, наприклад, на 4 місяці, коли вам було 4 роки. Чи коли тато, наприклад, напивався, тому що він страждав на алкоголізм. Але в цей час ви не отримували просто всього того, що мали отримувати. І отже, в цей момент дитина починає задаватись болісним процесом пошуку відповіді на запитання, чому мене не люблять, чому я не потрібен, чому я відчуваю цей біль, чому я своїм батькам не цікавий. І спочатку внутрішній критик – це його ядро, як піщинка, тобто це наші перші припущення щодо того, чого нас не люблять. І потім абсолютно всі наші невдачі, і вже вимишлені, всі наші припущення щодо того, чого нас не люблять, і всі слова, вони починають нашаровуватись на цю піщинку і формуються як така огромезна, величезна перлина, чи можна сказати, що воно це все так нашаровується, як сніжний ком. Тобто, наприклад, там вам якийсь хлопець там в школі сказав, що я з тобою не буду зустрічатись, тому що в тебе там пухлі щоки, чи там тому, що ти прищава, чи вам мама казала, що ви некрасива, чи вам тато казав, що ви шалава корова прошмонда. І от весь цей конгломерат абсолютно всього того, що ви собі на регулярній, повсякденній основі поганого, негативного, знищуючого, критичного, жорстокого кажете, це величезний внутрішній критик, який сформувався в нашій голові. І тепер почуття провини, сором, ненависть до себе, огида до себе, відраза до себе, яку ви відчуваєте, критичність – це той внутрішній критик, який щодо вас на регулярній повсякденній основі робить негативний діалог, який ви можете навіть абсолютно не усвідомлюєте. І коли я даю завдання на відслідковування внутрішнього критика під час психотерапії, то клієнтам
спочатку здається, що його стало більше, тому що вони його стали просто більше помічати. І взагалі, коли ми починаємо працювати по моделі КПТСР Піта Уолкера, саме наше перше завдання – це навчитись відслідковувати в собі цього внутрішнього критика, аналізувати його, буквально виписувати всі ці слова, які він каже, і потім його собі забороняти, тому що він розвинувся в нас як занадто жорстока структура, яка нас тепер вже абсолютно безглуздо карає, вимагає від нас чогось неможливого, провокує депресію, відкидає нас в травми і блокує наш розвиток. Але це не означає, що внутрішнього критика в нас взагалі не може бути і не має бути. І після того, як ви позбудетесь свого токсичного, занадто жорстокого внутрішнього критика, залишиться структура нормального, правильного, адекватного, здорового внутрішнього критика, з яким у вас будуть здорові стосунки. Тобто мета справжнього, дорослого, розвиненого внутрішнього критика – це надавати нам адекватний, правильний, конструктивний і негативний, позитивний зворотній зв'язок щодо того, які в нас є певні недоліки, недосконалості, де ми можемо бути там якими-небудь категоричними, недостатньо тактовними. Тобто внутрішній критик вас після цього, як ви його пропрацюєте, він не зникне, він перетвориться на здорового, на вашого друга внутрішнього критика. Наступний елемент моделі, який ми з вами розберемо, називається 4F. Коли дитинка зростає в умовах небезпечної близькості і нездорової прив'язаності, і вона не доотримує на свою адресу ніжності, емпатії, уваги, любові, вона відчуває біль, самотність, відчай, і для того, щоб від них захиститись, вона починає розвивати в собі захисні механізми, паттерни поведінки, які з одного боку вони мають її якби адаптувати під її батьків, тобто вона все ж таки намагається заслужити на любов, і з іншого боку вона намагається відгородитись і захистити себе від цього болю, просто для того, щоб його менше відчувати. І під час того, як дитина так навіть мікротравматизується вже в стосунках зі своїми батьками, в ній активізується симпатична нервова система, тобто вона по факту зростає в умовах хронічного стресу. І відповідно цьому Піт Уолкер виділяє 3 класичних F – це Fight, Freezing і Flight Response, тобто нарцисичний захист, уникання болю і дисоціація. І ще, що було прямо самою новинкою сезону, це Fawn Response, тобто це емпатичний захист. І якщо до цього я була свято переконана в тому, що емпати – це самі класні, самі прикольні люди, тому що вони дають дуже-дуже багато любові, то тепер я розумію, що емпатичний захист – це, якщо ви думаєте, що це просто ваш спосіб виражати і висловлювати любов, і у вас дуже багато емпатії, підтримки, розуміння, ви вмієте хвалити, то тепер ми будемо це інтерпретувати як спосіб заслуговування на любов. Тому якраз самим першим давайте з вами розберемо емпатичний захист. Він називається Fawn Response, тобто коли дитинка розуміє, що її не люблять, її кидають, її залишають саму, вона приходить до висновку, що значить їй треба. Проблема в ній, вона має її усунути. І вона має ставати кращою для того, щоб її полюбили. І вона починає емоційно обслуговувати своїх батьків. Величезна кількість медсестер, всіх допомагаючих професій, лікарів, дуже багато волонтерів, військових, які були добровольцями, всі психотерапевти. Це 100% люди з емпатичним захистом і з Fawn Response. Це коли ви вступаєте в стосунки і ви одразу починаєте давати дуже-дуже багато любові. І ви здатні до безумовного прийняття, любові, ви хвалите людину, ви підтримуєте її, ви можете її веселити. І емпатичний захист, він в кожної людини проявляється дуже-дуже по-різному. Наприклад, якщо у вас була депресивна мама, ви можете навчитись дуже сильно підтримувати, веселити людей, і поки людина не розсміється, поки в неї замість сльозочок вже не появиться сміх, ви не будете задоволені. Ви можете ходити в магазин, в аптеку, обслуговувати якусь хвору людину дуже
дуже довго про когось піклуватись, турбуватись. І дуже часто так виходить, що емпати якраз стають жертвами нарцисів. Вам дуже важко в стосунках відмовляти, критикувати, надавати негативний зворотній зв'язок і просити про задоволення своїх потреб. І після того, як я почала працювати по цій моделі, я не тільки сама про себе усвідомила, що я є яскравим представником цього емпатичного захисту, а я ще і всім своїм супервізанткам дала завдання розписати їхню модель і їхню індивідуальну цю форму емпатичного захисту. І от це дуже цікаво було спостерігати, як у всіх це проявляється по-різному. Тобто, наприклад, одна дівчина мені пише, що я дуже така ніжна, вічлива, чемна в спілкуванні. Я завжди можу дуже цікаво підтримати розмову на будь-яку тему. Я дуже така м'яка, обволакуюча. І я можу людині її дуже якісно якось класно підтримати, похвалити. Для когось це більш таке догоджання такого характеру, особливо коли у вас був досвід, коли ви в дитинстві вже про когось піклувались. Тобто ви і їжу приготуєте, і вдома порядочок наведете. Тобто ви така буквально стаєте суперняня. І в аптеку сходите, і за хворим доглядати можете. Оце, наприклад, я така. Тобто я предоставляю в стосунках повний спектр психотерапевтичних послуг, причому я не дуже люблю підтримувати людину, тому що я не хочу, щоб вона залишалась в цьому становищі, з якого почалась наша розмова, але я буду шукати вихід з її ситуації, намагатись давати їй якісь поради, аналізувати проблеми, шукати рішення. Тобто моя психотерапія, вона спрямована на розвиток особистості. І причому так було ще з дитинства, ще до того, як я взагалі дізналась про існування психотерапії. Інша дівчина мені написала, що вона дуже так класно сканує фізичні потреби людей, і вона дає дуже багато такої материнської любові, тепла, ніжності, піклування, ніби вона годує груддю. Тобто, наприклад, якщо вона десь присутня на вечірці чи на обіді, вона точно знає, кому підлити треба своєчасно водички, комусь щось принести, тарілочку, змінити страву, комусь треба серветка, та людина, вона ще сама не зрозуміла, що їй потрібна серветка, а вона їй вже її принесла. Здатність бути емпатами і це все давати, підтримувати, любити, бути здатними до якісної підтримки, до похвали. Це абсолютно прекрасно. Тільки в тому випадку, коли ви усвідомлюєте, що ви це робите не як таку ригідну модель, яку ви засвоїли в дитинстві, і коли ви робите це не з мотива заслужити на любов, а коли ви робите це зі стану повної безпеки, любові до себе, за власним бажанням, коли ви можете це монетизувати і застосувати саме в тих випадках, коли це треба. Тому, коли ми працюємо по цій моделі, ми спочатку досліджуємо, які з 4 F ми маємо, і друге, якщо з'ясували, що ви маєте Found Response, це 4-й F, емпатичний захист, ви аналізуєте свою поведінку, прописуєте свій власний емпатичний захист, і потім ми свідомо від нього відмовляємось. Вчимось додавати ці стратегії поведінкові, які у вас недорозвинені. Тобто треба з усіх сил, просто наступаючи собі на горло, вчитись критикувати людину, відмовляти їй, просити про задоволення своїх потреб, надавати негативний зворотній зв'язок і розтягувати свою ємкість на прийняття позитиву на свою адресу. І замість всіх цих 4 F ми будемо вчитись будувати по-справжньому безпечну близькість і здорову прив'язаність вже не з мотиву заслуговування на любов, а тому, що ми прийняли доросле, свідоме, відповідальне рішення, як давати все найкраще в стосунках, що ми можемо, так і отримувати це на свою адресу, для того, щоб бути любляними, щасливими і для того, щоб теж відчувати себе розслаблено. Дуже-дуже детально, з докладними інструкціями про те, як працювати над своїми паттернами. Про це все я буду розповідати і в цьому відео наприкінці, і в подальших відео. А зараз давайте розглянемо наступний F. Це уникання, обсесивно-компульсивний захист і перфекціоністичний. Наступний F з наших 4 F – це перфекціоністичний захист чи уникання, тобто flight, втеча. Коли дитинка відчуває біль, самотність, сум, що батьки до неї критичні, що їй не приділяють уваги, вона намагається захиститись від цього за допомогою втечі в будь-яку діяльність. І для мене було великим сюрпризом дізнатися, що Піт Волкер, він розділяє всі залежності і всі різновиди втечі на 2 залежності.
Перше – це процесуальні, тобто коли ми щось маємо робити. Це трудоголізм, це всі форми перфекціонізму. Це коли ми щось миємо, драємо, бігаємо за покупками. Це коли ми можемо компульсивно читати, компульсивно навчатись. Це коли ми займаємось шопоголізмом. Це залежність від порної мастурбації. Це всі форми цифрової залежності. Це залежність від Інстаграма, Телеграма, Ютубчику. Залежності від комп'ютерних ігор, залежності від спорту. Це коли люди компульсивно бігають марафони, їздять на велосипеді, причиняють собі біль, лише б тільки не відчувати емоційного болю. Тобто вони втікають в якусь діяльність. І ще бувають залежності в нас, і вони теж відносяться до цього захисту. Це залежності від речовин. Тобто всі форми алкоголізму, наркоманії – це теж форма уникаючого захисту. Тобто всі ваші залежності від речовин, коли ви від внутрішнього болю намагаєтесь захищатись емоційним переїданням, алкоголізмом, чи ви вживаєте будь-які психоактивні речовини, наприклад, у вас залежність від куріння марихуани, то ці залежності від речовин ще плюс сочетаються зі слабким фазерінгом. І дуже часто так буває, що після того, як ви отак от набігались, все намили, надраїли, компульсивно повчились, почитали, позаймались залежностями, поспілкувались з людьми, лише б тільки не залишатись на самоті, ви витратили всі свої ресурси і запаси енергії, і тоді включається дисоціативний захист. Третій F – freezing – це дисоціація. Туди, в дисоціацію, можна зайти чи через перфекціоністичний захист, чи також до дисоціації належить депресія, коли ви просто лежите, ви бездумно можете щось їсти, чи ви можете просто спати декілька годин поспіль, коли у вас немає енергії. І також до дисоціації ще відносяться всі форми психосоматики, коли ваша емоція негативна, вона настільки болісна, що вона ніяк не може бути представлена емоційно, і вона представлена в тілі. Тобто, коли ви кашляєте, чи затримки дихання, чи, наприклад, різні проблеми з кишківником, чи навіть гіпертонічну хворобу можна сюди віднести. Тобто, коли у вас підвищується тиск, відбувається спазм судин. Тому що ми пам'ятаємо, що це все не просто так, це не голословні висловлювання, а коли в нас активізується травма, в нас активізується симпатична нервова система, тобто парасимпатична нервова система, яка відповідає за спокій, за відчуття безпеки. Коли в нас активізований вагус, вона відключається, активізується симпатика, яка відповідає за спазм бронхів, за спазм судин, і ми можемо відчувати в тілі різноманітні, неприємні дуже відчуття. Тобто різні форми конверсії та психосоматики – це теж дисоціативний захист, коли емоція вже перепльоскується за свій психічний кордон і переходить в тіло. І також до дисоціації відносяться ще такі стани, коли ви настільки переповнені своєю емоцією, що ви вже не можете її відчувати, і ви просто відключаєтесь. Тобто ви буквально виходите в дисоціацію. Для вашого співбесідника, друга, такі моменти можуть виглядати як дуже такі дискомфортні, кринжові. Тобто ви збоку виглядаєте просто як людина, яка механічно щось виконує, вона не розуміє, що вона думає, що вона відчуває, тобто ви психічно відключаєтесь, і ви присутні як робот. Чи ви взагалі можете просто мовчати, тому що я не знаю, що мені робити зі своєю психікою, я не знаю, що мені робити зі своїми емоціями, і ви просто вийшли з чату. Да? І людина, яка з вами спілкується, вона не розуміє, чому ви їй там не відповідаєте, вона може думати, що ви її ігнорите, чи вона може думати, що ви їй робите silent treatment, чи вона може думати, що ви про неї зараз щось критичне думаєте, ви дуже агресивні щодо неї, особливо це може бути людина, звісно, з емпатичним захистом, і вона вже починає думати, що ви на неї злитесь, що ви приховуєте, стримуєте свою злість, в ній вже активізується внутрішній критик, вона починає панічно шукати недоліки в собі і намагатись їх виправляти. Тобто готує вам тортик, приходить вас обіймає, робить вам масаж, робить вам мінет, намагається вас там якось обійняти, роздоплити і повернути вас до психічного життя. Дуже часто саме така форма дисоціативного захисту, коли ви просто розщепляєтесь всередині, але без депресії і без психосоматики, і це просто таке психічне оніміння, воно дуже часто буває в соціофобів і в нарцисів. Тому переходимо з вами до 4-го F, це fight, це нарцисичний захист.
Нарцисичний захист – це дуже цікава форма захисту. Взагалі нарциси, а є ж м'які форми нарцисизму, є в нас вразливі нарциси, тобто які ще люблять викликати жаль до себе, почуття провини, маніпулювати різними емоціями для того, щоб заслужити на любов. Вони взагалі вважаються невиліковними в психотерапії, але за цією моделлю вони можуть і самі над собою працювати, і психотерапевти з ними можуть дуже-дуже успішно працювати. Нарцисичний захист, він, звісно, виникає, коли у вас батьки були, чи нарциси, чи дуже-дуже такі непередбачувані люди, і тоді дитині довелось дуже рано починати захищатись від людей, і близькі стосунки такої людини з нарцисичним захистом, вони взагалі сприймаються як небезпека. Тому нарцис, він розвиває в собі таку жадібну дитину, яка намагається цю любов всю забрати силою. І дуже-дуже багато любові на свою адресу намагається отримати саме через порушення кордонів інших людей, а також через те, що починає їх контролювати. Тому що людина, вона сприймається через дуже сильну таку призму недовіри і небезпеки. Тобто ти не віриш в те, що тебе можуть любити. І коли тобі кажуть, о, да, я тебе люблю, ти такий хороший, ти не віриш, але ти намагаєшся людину контролювати, менеджити, щоб вона нікуди від тебе не ділась, якби дуже сильно вчіпляєшся в неї. І тому це і називається fight response. Да? Тобто ти вроді якби в любовних стосунках, ти в близьких стосунках, але ти все одно підспудно людину сприймаєш як ворога, і ти намагаєшся від неї щось загарбницьким таким чином отримати. Тобто це будуть тирани в стосунках. Зовнішній критик – це така доволі цікава структура в нашій психіці. Це всі абсолютно форми наших поганих думок та висловлювань вже про інших людей. Це всі форми нашої зверхності, критичності, зарозумілості, засудження. Ой, всі такі тупі, в них недостатньо культури, вони такі невишукані. Чи це також всі форми загроз, які ми бачимо в інших людях. Тобто, о, всі хлопці нарциси, ніхто мене ніколи не зрозуміє, гарних стосунків неможливо мати, тому що всі ще просто такі нерозвинені, вони всі неандертальці, Україна – це село. Я з людьми не дуже люблю спілкуватись, тому що вони всі такі нецікаві, я вже заздалегідь знаю все те, що вони мені можуть сказати. Тобто це абсолютно все, що ви погане можете думати про інших людей. Чи там, не знаю, ой, він якийсь неохайний, а чому вона рушники ось тут повісила, а не ось тут повісила, вона така погана домогосподарка. Тобто, знаєте, що таке зовнішній критик і як він формується? Я вам до цього зараз розповім суперлегку, таку доволі цікаву історію. Одного разу ми йшли з Дмитро Білоусом, це мій улюблений стендап-комік, по вулиці, і обговорювали з ним людей. І щось був такий діньочок, ну, якщо чесно, не дуже такий сонячний і прикольний, і всі люди нам здавались не супер такими прям класними і цікавими. І був такий настрій, так от що-то побухтіть, побурчать, що-то бу-бу-бу, що всі такі, от не такі. І я от якраз буквально щойно прочитала про зовнішнього критику, і я кажу, Дім, що то мені от всі люди сьогодні так не подобаються? І він каже, да, мені теж. Я кажу, а що тобі в них не подобається? Він каже, ну те, що вони такі безініціативні, якісь такі похмурі, депресивні, пасивні, не знають, що робити зі своїм життям, такі загублені. Я кажу, да, а мені вони, ті ж самі люди, абсолютно не подобаються тим, що вони такі грубі, агресивні. Знаєте, там мама свою дитину так за руку дьоргає, там каже їй, пішли, я кому сказала, там, закрий рот і їж суп. Отакі штучки. От, тобто мені не подобається зараз прямо в цих же саме людях те, що вони грубі, агресивні, тупі і фізично нерозвинені. І знаєте чому? Тому що мої батьки, вони страждали на ожиріння, було дуже багато вдома агресії, домашнього насильства і крику. І я думала, що вони тупі, для того, щоб захиститись від цього болю, який мені причиняли. А йому люди не подобаються тим, якими були слабкі риси його батьків. Тобто ми за рахунок зовнішнього критика завжди будемо захищатись від потенційних небезпек, які можуть з нами бути в стосунках. Тобто все те,
чим нам батьки нашкодили, і все те, що нам в них не подобалось, і ми бачили в цьому причину того, що вони нас не люблять, тобто причину нашої травматизації. І ще, коли ми через зовнішнього критика засуджуємо інших людей, ми боїмось, що ми самі стали такі, як батьки, і це все те, що нам не подобається в собі, фрактально вже, через внутрішнього критика, через проекцію. Тому зовнішній критик – це теж по факту захисна структура, яка нас якби оберігає, охороняє від потенційних нових якби небезпечних близькостей. Тобто для того, щоб нас знов не травмували, ми краще про всіх людей будемо думати, що вони там не тупі, там не цікаві, не будемо з ними стикатись, не будемо з ними зближатись, і тоді ми збережемо, хоча б свою таку маленьку стабільність всередині себе, вже таку хитку. Тому з зовнішнім критиком, так само, як і з внутрішнім критиком, ми працюємо таким чином. Ми спочатку дуже так прикольно усвідомлюємо все те, що він каже, тобто все те, що ми буквально негативного, поганого кажемо про інших людей. Потім ми собі забороняємо це казати, тобто ми це відслідковуємо і прямо забороняємо собі так, не можна казати так погано про інших людей. А потім ми вже привчаємось і забороняти собі це в думках, і більше цього навіть не думаємо. Але, окей, ось ми заборонили собі внутрішнього критика, ми заборонили собі зовнішнього критика, ми заборонили собі всі ці респонси, тобто ми вже і не відповідаємо на якісь негативні свої емоції чи на загрози в стосунках ні догоджанням, ні емпатичністю, не уходимо в перфекціонізм, не намагаємося стати досконалими, ми не уходимо в дисоціацію і ми не уходимо в нарцисичний захист. А що ж тоді робити? В цей момент ти усвідомлюєш, що ти стаєш дуже-дуже беззахисним. В тебе якби немає оболонки, ти якби обеззброєний. І тому дуже важливим кроком в лікуванні по цій моделі є якраз будування здорових, щасливих стосунків з безпечною близькістю і здоровою прив'язаністю. Тобто це перехід в нову якість життя і створення нової альтернативи. І дуже важливим кроком в лікуванні по цій моделі є якраз будування, пошук нових людей для стосунків. По-перше, це, звісно, відмова від всіх цих стосунків, які вам реально шкодять в житті. Тобто всіх цих стосунків, де з вас висмоктують енергію, які знижують якість вашого життя, де вас не просто піддають насильству, а і не задовільняють ваші емоційні потреби. Тобто ви відмовляєтесь від цих стосунків і будуєте собі нове коло спілкування з друзів, з людей, яким ви по-справжньому подобаєтесь, які вас по-справжньому люблять, яким ви цікаві, і вам ці люди так само цікаві, і ви готові з ними бути в довготривалій, безпечній близькості і мати стосунки, які вас наповнюють, в яких ви відчуваєте себе повністю свободним, тому що вас там не обмежують, вам дають повну свободу бути собою. І плюс до цього ще дають вам щире тепло, любов, підтримку, увагу зосереджують на вас, підтримують вас тоді, коли вам це потрібно. Можуть кинути дійсно всі свої справи для того, щоб прийти і допомогти вам, коли вам це по-справжньому необхідно. І ви одне в стосунках і підтримуєте, і підбадьорюєте, і даєте захист. Тобто захищаєте, там, наприклад, вашого друга, якщо його там якийсь тиран, нарцис, наприклад, висмоктує, то ви йому допомагаєте порадами. Тобто ви будуєте в своєму житті безпечну близькість і здорову прив'язаність. І це рішення, і це одна буквально з вправ цієї моделі психотерапії. Тому ж я і кажу, що ми з вами маємо створити групу, і в цій групі, як я собі це уявляю, буде дуже-дуже багато різних людей, яким потрібні друзі, приятелі, знайомі. І ще дуже цікавий нюанс в формуванні цієї безпечної близькості і здорової прив'язаності, коли ви створюєте собі коло здорових стосунків в своєму житті. Щоб це були не одноманітні стосунки. Тобто вам недостатньо буде, наприклад, просто коханого. Це моя кохана людина. А у вас дійсно мають бути друзі. У вас мають бути друзі і дівчата, і хлопці. Тобто у вас має бути різноманітне коло спілкування. У вас має бути якась людина, яка зможе дійсно задовільнити ваші емоційні потреби. Тобто, наприклад, це може бути якийсь
дідусь, шахматний дідусь в парку Шевченка. І ви, наприклад, з ним дружите, і він вас вчить грати в шахи. Це можуть бути люди, які трошки молодші за вас. От, наприклад, зараз в моєму колі спілкування є дуже прикольні 22-річні люди. Це мої колишні глядачі. І вони кажуть, там, типу, о, Женя, привіт, я так рада з тобою познайомитись вживу. Коли мені було 16 років, я подивилась твоє відео, там, як забути колишнього, наприклад. От, і ти мені в свій час так круто допомогла. І я бачу, яка це розвинена людина, яка вона творча, яка вона щаслива. І мені настільки прикольно з нею спілкуватись і дружити. І ці люди, вони вже сприяють моєму розвитку тепер, тому що в них такий ступень свободи, самовираження, і в них така величезна емоційна ємкість, і в них вже дуже багато є класних, гарних стосунків зі здоровою близькістю і щасливою, безпечною прив'язаністю. І коли я спілкуюсь, я від них отримую любов, але я їм колись теж допомогла, і я можу зараз, наприклад, допомагати їм порадами. Плюс мені зараз дуже подобається спілкуватись, там в моєму колі спілкування є дуже цікава 45-річна жінка, яка вже пройшла свій певний досвід. Вона набагато вже більш мудра, цікава, глибока, об'ємна, і мені дуже важливо отримувати від неї цей досвід. Мені дуже важливий досвід спілкування. У мене безпечна близькість зараз сформувалась з Куртом Воннегутом. Я читаю його книжки англійською для того, щоб усвідомити для себе досвід війни. І плюс він же свої книжки вже писав через декілька декад після закінчення Другої світової війни. І от мені цікаво ще зараз усвідомити і дізнатись про досвід переживання в поствоєнні часи. От, тобто в нас може бути дуже багато різноманітних потреб, які ми можемо задовільнити тільки коли ми спілкуємось там з 3-річною дитиною, там з 10-річною дитиною, там у вас є брат, сестра, декілька друзів, класні старші люди. Знову ж таки, це можуть бути і жінки, і чоловіки. Тобто, наприклад, бабусю мені не треба. Я бабусями отак була закормлена в дитинстві. Тобто в мене були 2 класні бабусі і навіть одна прабабуся, які мені дали все, що нам можуть дати взагалі бабусі. І теоретично, і практично, і все саме таке класне і тепле. Від пиріжків і в'язаних шкарпеток до якогось досвіду коперсання на дачі і прививання любові до рослин. І там прабабусі зі мною поділилися яким там суперблагородним, таким гідним досвідом інтелектуального вистоювання, як таке дуже дороге вино. Да, так що по бабусям я вже щаслива, а от які потреби в мене не були задоволені в дитинстві, то їх прикольно якраз задовільняти зараз. І я дуже хочу, щоб в нашому чаті, в нашій групі туди приходили різні люди, і щоб там був такий... як міні-тіндер для людей, наприклад, там комусь треба тіточку, а комусь треба племінницю. І щоб ці стосунки формувались і різноманітні дуже по якості, і щоб за рахунок того, що людей багато, завжди можна свої емоційні потреби задовільнити за рахунок іншої людини, а вона задовільнить свої емоційні потреби, і буде щастя, і любов, і дружба. Тому, коли ми приймаємо рішення зцілитись, стати щасливими, мати безпечні, гарні стосунки, ми розуміємо, що перше, нам треба навчитись помічати свого внутрішнього критика, відслідковувати його, аналізувати і потім забороняти його собі. Це буде наша перша вправа, коли ми будемо працювати за моделлю КПТСР. І кожному з елементів в мене буде присвячено окреме відео. По-друге, це друга вправа. Ми вчимось помічати свого зовнішнього критика. Спочатку помічати, що ми щось погане кажемо про людей, аналізувати, просто виписуємо буквально всі його фрази. І з внутрішнього критика ми теж виписуємо просто всі буквально фрази щодо нас самих. От, зовнішнього критики, після того, як проаналізували, теж просто забороняємо його собі. І це більше як дійсно такі поведінкові вправи. Потім ми прописуємо свій паттерн 1, 2, 3 з 4 F, і ми теж відмовляємось від цієї поведінки. І наступні наші дії, вони мають бути спрямованими на те, щоб із собою навчитись вибудовувати дуже-дуже класні, дружні, милі, люб'язні стосунки, наповнені любов'ю, підтримкою, емпатією, милосердям, прощенням з одного боку, а з іншого боку
підбадьорюванням, цілеспрямованістю, захистом себе від всіх тих, хто може нас ображати. Це, відповідно, мазерінг та фазерінг. Тобто ми вибудовуємо такі гарні стосунки з самими собою. І так само ми вибудовуємо такі гарні стосунки з безпечною близькістю і прив'язаністю з іншими людьми. І оточуємо себе різноманітним досвідом спілкування. Тому що самою щасливою наша психіка, вона може бути тільки в умовах маленького такого племені. Тобто, коли в нас є декілька жінок, які старші за нас, декілька чоловіків, які старші за нас. У всіх різноманітні дуже ролі. Декілька бабусів, декілька дідусів, там знахарка, митець племені і якийсь там головний священник цього племені. У нас є наші однолітки, друзі, чоловіки, жінки, в нас є кохана людина, в нас є діти чи багато дітей, яких ми виховуємо і вчимо їх тому, що в нас найбільш круто розвинена. Тобто людина задизайнена для мікроспільноти. І Піт Волкер, він на цьому робить дійсно дуже великий акцент. Взагалі його книжка починається з того, що він подорожував по світу, і він представник західної цивілізації. Він був в Індії, в Азії, і він був просто вражений тим, наскільки там люди щасливі, тому що там по-іншому вибудована спільнота, більш як така колективістка. І там люди відчувають дуже багато конекту свого власного, от зі своїм колом, і це коло широке. До речі, в мене ще був дуже класний досвід цього літа, коли я побувала в колі жінок. Я мала таку подорож у Ворохту. Це моя супервізантка Лєра, і вона прекрасний психотерапевт, вона організувала таку подорож. І взагалі вона в цьому колі жінок спілкувалась, вони робили баньки, какао-церемонії, різні штучки. І я провела декілька днів в колі з 7 жінок. І це був настільки цікавий, корисний психотерапевтичний досвід для мене. Я навіть не знала, що мені є така потреба. Але коли ми там з ними голенькими купались в Карпатах під водоспадом, потім ходили в баньку. І така купа зворотнього зв'язку, який ти отримуєш на мікроцілесному рівні, коли порівнюєш себе з іншими жінками. І вони так ще дуже класно вміють хвалити, підкреслювати красу одне одні. І вони так приймають свою жіночність і свою красу. Вони мене дуже багато чому навчили. Хтось мене поставив на цвяхи. Ми там робили какао-церемонію і обмінювались, там протягуєш чашечку какао і дивишся в очі людині, і в цей момент посилаєш їй любов. Тобто це я до чого розповідаю, що будь-яке коло, воно дуже-дуже важливе, дуже корисне, і коли ми створюємо там безпечну атмосферу, то цей досвід і зцілює, і робить тебе щасливим, і взагалі людина, вона відчуває себе комфортно, коли вона може ось так свободно себе відчувати і перебувати в любові. Але одна людина, вона фізично не може вам дати стільки любові, скільки потрібно. І тому от в колі цієї любові стає більше, і вона якби так лавінообразно вже мультипліцирується. Я завжди мріяла записати процес психотерапії, яку я проводжу на відео, і створити на основі цього практичний навчальний матеріал. І ось нарешті я створила для вас абсолютно унікальний інфопродукт. Це відеозаписи реальних конкретних психотерапевтичних сеансів, які я проводжу своїй клієнтці Аліні саме за цією моделлю КПТСР Піта Волкера. Я дуже хочу, щоб ви подивились ці сеанси, тому що там саме на практиці показано, як працює ця модель в усіх деталях, нюансах та подробицях. Вона вже має свій масштабний, прекрасний, унікальний інтелект, свій брильянтовий інтелект. І сьогодні ми з нею будемо говорити як з людиною, яку ми дуже-дуже сильно поважаємо. Наркоманка? Погана мать? Як я можу на свою мать злитись, коли я сама свого сина била, я його кидала? Ти взагалі не заслуговуєш на те, щоб жити. Мелкий червячок, ти отвратительна мразь. Хто ти взагалі така? Тобто... Да, Конечно, тут ляжеш і помреш. Я його ходила і зайобувала. Якби, наскільки я прагну, в мене оця моя агресія на себе, да? Наскільки мені хотілося, щоб оце все зруйнувалось. Типу, моє життя, оце все, я хотіла його якби зруйнувати. Ні. Це була погранична поведінка, ти хотіла там встановлення структури і кордонів. Хоч бій себе сковородкою по лицу. Мені вообще пахеру, як ти навчишся це робити. Але ти маєш навчитися це робити, тому що ти доросла жінка. Ти взяла на себе відповідальність. Тобі дуже складно, Алінка. Да. Ти взагалі не розумієш, що робити.
Просто Так, вона не знає просто, що робити, вона просто не знає, що робити. Вона нічого не знає, їй дуже страшно, тому що в неї ніколи досвіду такого не було. Вона не знає, як доглядати за дітьми, як це взагалі має відбуватись. Я би її обійняла, і я б їй сказала: привіт, я дуже тебе рада бачити в твої 16 років, дуже приємно познайомитись, ти така маленька, ти така беззахисна, ти така… Я їй собі уявляю, що вона така хрупка, такий бідненький, такий замориш, такий худенький, такий маленький. Я правильно уявляю? Так, я була Дуже тому що ти саме волшебна, саме щаслива, наша саме улюблена наша дівчинка. Ми тебе дуже-дуже любимо, яка ти хорошенька, яка ти ніжненька. Для того, щоб подивитись ці сеанси, вам треба перейти на мій Patreon, оформити там підписку $5 на місяць чи вище, і вам будуть приходити 3 сеанси на місяць. Це ідеальний темп для того, щоб ви встигали працювати над вирішенням своїх власних психологічних проблем, якщо ви будете використовувати цей матеріал як практичне керівництво, і там ви знайдете дуже багато корисної інформації для себе. Але навіть якщо у вас немає жодних психологічних проблем, я все одно дуже хочу, щоб ви подивились ці відео, тому що там показана трансформація життя реальної людини. І трансформація під впливом дива, магії, мистецтва, психотерапії. І там справжнє життя. Це дуже щирий інфопродукт. Я пишаюсь ним. Я дуже люблю Аліну. Вам сподобається. Відповідно, ми вже маємо вибудувати самими собою на регулярній повсякденній основі дуже гарні, якісні стосунки з безпечною близькістю і здоровою прив'язаністю. І любов до себе і до інших людей, вона двояка, вона двоєлика. Вона включає в себе і мазерінг, тобто ми самі себе маємо вміти любити як мама, і фазерінг, тобто ми самі маємо себе любити як тато. І це абсолютно різні категорії якості і різновиди любові. Мазерінг – це, якщо б нас правильно любив, такий святий прототип материнської любові. Це безумовне прийняття, це коли тебе можуть пожаліти, це коли до тебе ставляться з милосердям, це коли тебе не хочуть нікуди відпускати, щоб тобі було завжди тепло, щоб ти себе міг пожаліти. І це коли ми вміємо проявляти до себе безумовну емпатію, любов, підтримку, увагу, милосердя та прощення. Тобто, коли ми кажемо, нічого страшного, якщо втомишся, то відпочинеш. Це я вже собі зараз під час відеозйомки кажу. Я вже 10 разів тут собі сказала і мазерінгам, і фазерінгам. Мазерінгам покажу: о Боже, яка ти хорошенька, да, ти така добра, ти любиш людей, я така рада, що ти саме така, яка ти є. А фазер мені каже: вау, ти перевершила себе, ти молодець. І потім він каже, якщо мама мені каже, моя внутрішня, нічого страшного, якщо ти зараз відчуєш, що ти втомишся, ти можеш піти і відпочити, потім дознимеш. То фазерінг мені каже: так, давай, нічого страшного, давай ще годинку зараз посидимо, що як розповімо, так розповімо. Але головне, щоб справа вже була зроблена, щоб ти потім вже спокійно відпочивала. Тобто, що таке фазерінг? Фазерінг – це коли ми можемо себе в правильний момент слабкості, в першу чергу, підбадьорити. Тобто, це коли ми якраз виходимо з позиції жертви. Якщо позиція жертви – це коли ми вміємо себе тільки жаліти і боятись за своє життя і не долати страхи. То тато – це в момент слабкості, це коли він може тебе підбадьорити, сказати: не виходить, нічого страшного, давай подумаємо, в чому причина, чого не виходить, і тоді ми зробимо по-іншому, і потім, врешті-решт, в нас вийде. Тобто тато, він нас вчить бути лідерами, він нас вчить бути успішними, пробивними, шукати рішення, як от самці. Вони вибігали, якісь там території досліджували, мамонтів ловили. Це було агресивно, це було небезпечно. І в татові також є компонент агресії, тобто вчитись себе захищати від тих, хто ображає. Отже, тобто це цілеспрямованість, стратегічне мислення, це ось це, коли ми піднімаємось по маленьких сходинках, на кожному етапі даємо собі позитивне підкріплення, і коли не хочеться йти, коли не хочеться пробувати, коли хочеться піддатись жалю до себе і не долати страхи, то тато каже: давай, ти впораєшся, якщо коротше, давай, ти сильний, ти молодець, ти унікальний. Якщо робити, то получиться обов'язково у всіх. Старайся трошечки більше. Давай зараз ще 2 підходика і потім вже відпочивати. Це зараз не суттєво, про це краще не думати. Треба зосередити свою увагу на головному. Так, і ще тато нас захищає від всіх тих, хто може нас образити. Тобто, якщо вас піддають насильству, якщо з вами поводиться некоректно, то це можливість встановлювати
встановлювати кордони, захищати свою гідність, свою увагу. Це можливість не понижати планку. Тобто ви поважаєте себе, ви поважаєте свої потреби, і ви розраховуєте на те, що інші люди також будуть поважати вас. Тобто ви не дозволяєте собі вже в стосунках прогибатись під іншу людину, спускатись до її психологічного рівня, а навпаки, це буде її підтягувати до вашого психологічного рівня, чи ви взагалі не будете спілкуватися з такою людиною, а будете оточувати себе саме тими, хто вас поважає. Це все тренується, і це не відміняє екзистенційного компоненту любові до себе, про яке я знімала окреме відео, і воно також дуже сильно допомагає на практиці, коли ти уявляєш себе в майбутньому, це перспектива часу, ти заходиш з цього майбутнього до себе, і тут ти можеш здійснювати і мазерінг, і фазерінг, власне, і по відношенню до всіх своїх якихось колишніх помилок, коли нас хтось ображав, і ми відчували себе не дуже, то там ми заходимо до себе і проявляємо до себе тепло, любов, милосердя, прощення, обіймаємо себе, і це також нас зцілює. Але також за допомогою імажинативної розкрипції ми можемо заходити в минуле і там з'ясовувати емоційні потреби дитини, незадоволення. Тому що от я стикнулася з такою проблемою, що люди, вони б раді попросити в своїх безпечних стосунках нових про задоволення своїх потреб, але вони ще не розуміють, не знають свої потреби. І ми також в подальших наших відео будемо ще вчитись свої потреби знаходити в дитинстві, які були незадоволені, і їх для себе ідентифікувати і називати словами. І ще такий нюанс. Якщо ви мама, наприклад, і ви виховуєте дитину без тата, то ви можете здійснювати і мазерінг, і фазерінг. І тобто ми, в незалежності від нашої статі, от я жінка, я маю здійснювати і до себе, і мазерінг, і фазерінг, і до інших людей. І мазерінг, і фазерінг. Тобто, якщо буду давати тільки мазерінг, то мені сядуть на шию. Тобто, якщо буду проявляти тільки жаль, милосердя, емпатію, любов, підтримку і похвалу. Тобто, треба іноді всіх і критикувати, і надавати негативний зворотній зв'язок, і просити про задоволення своїх потреб, і відмовляти. Ну, і в першу чергу критикувати, якщо вам щось не подобається. І не треба цього боятись. Да. Так само і своїм дітям ви даєте і мазерінг, і фазерінг. І якщо ви тато, і якщо ви мама. Якщо людина отримувала тільки мазерінг, і в неї перекос в боку мазерінга, то тоді це буде чи людина, яка знаходиться в позиції жертви, тобто вона жаліє себе, чи вона така трошечки розбалована може бути, не привчена до дисципліни, чи вона може проявлятись в стосунках, як така, може проявляти таку свою іпостась, жадібна дитина. Якщо у вас мало мазерінгу і багато фазерінгу, то ви будете такий супердисциплінований, але вам буде всередині пусто, темно, холодно, тому що там не вистачає оцієї такої теплої, рожевої, маміної любові, яка така м'якенька, як ковдрочки, як подушечка, як гаряче какао восени, як обійми. Лікування за моделлю КПТСР, воно підрозділяється на два величезних етапи. Перший етап – це інтелектуальна робота. Коли ви отримуєте знання про цю модель, тобто з вами відбувається психоедукація. Потім ви навчаєтесь себе розкладати по цій моделі. Тобто ви аналізуєте, виписуєте свого внутрішнього критика, аналізуєте, виписуєте свого зовнішнього критика, досліджуєте всі свої захисти, прописуєте ці паттерни, потім відмовляєтесь від них поступово. Тобто це більше схоже на таку когнітивно-поведінкову психотерапію. Да? Тобто ви прям буквально забороняєте собі якусь поведінку, якусь іншу поведінку розвиваєте, тренуєте свої комунікативні навички, забороняєте собі внутрішнього критика, заміняєте його слова, токсичні, які він каже, тобто захищаєте себе від нього фазерінгом і потім додаєте собі як альтернативну думку вже, думки за допомогою самомазерінга і самофазерінга. Вчитись будувати близькі стосунки. Але це все тільки перший інтелектуальний етап роботи. Другий етап роботи – це емоційний, це коли ви занурюєтесь власне в цей біль, в цю самотність і взагалі як працює ця модель. Тобто Піт Волкер, він розуміє модель КПТСР як те, що описує наші емоційні регресії в біль нашої внутрішньої дитини. Тобто він це називає емоційні флешбеки, флешбеки в травму. І шостий центральний елемент всієї цієї моделі – це депресія відкидання, abandonment depression. Час від часу ми можемо впадати в ці емоційні регресії, але ми можемо цього навіть не усвідомлювати і не помічати. І ось є певні індикатори, які
нам натякають на те, що ми зараз відчуваємо себе так, як в травмі, тобто провалились в цю травму. І це 4 критерії. Перше – це самотність, коли ви відчуваєте себе самотніми. Вам здається, що вас ніхто не любить, ви думаєте, що у вас тут чорно стає, і ви вже таки вам хочеться чи полежати, чи поплакати, чи пожаліти себе. Неприємне відчуття, мене ніхто не любить, самотність. Друге відчуття – це ніби з вас витікає енергія. От відбувся якийсь розкол, і з вас витікає енергія. Піт Волкер це називає втома. Також може бути злість, коли активізується зовнішній критик, вам хочеться когось покритикувати. Коротше, ви злі, незадоволені, роздратовані, такі фрустровані. Да. Що то вас бісить? І 4 – це голод. Тобто це емоційний голод, це бажання чимось себе заповнити, чи заїсти, чи щось випити, коротше, щось з собою зробити таке, щоб напруга знялась. Тобто це означає, що щось нас затригеріло, в нас активізувалася ця симпатична нервова система, і все. І оцей емоційний біль Піт Волкер пропонує пропрацьовувати в спеціальній медитації. Тобто, коли ми відчуваємо, що нас щось затригеріло, ми лягаємо в цю медитацію, і ми зосереджуємось на всіх своїх неприємних відчуттях. Це можуть бути неприємні відчуття в горлі, наприклад, зжимається горло, чи це можуть бути неприємні відчуття отут, в грудній клітині, чи у вас щось зжимається, оцей білий такий комок тривоги, такий золотий, який так дребіжить, чи це вже така чорний такий розкол, така депресія прямо від кидання, да? Тобто щось таке от чорне, чи ніби вас камінням так от причавило, чи це може бути, тобто всі такі різновиди тривожності чи депресивності, які ми відчуваємо вже на рівні тіла. От багато людей, які намагались зцілитись, для них якраз блоком ставала от ця необхідність прожити та відчути всі ці відчуття. Тому що, коли, наприклад, вам самотньо, ви думаєте, ого, я зараз з цим відчуттям зіштовхнусь, а це не просто відчуття, це просто цілий всесвіт, це ніби пекло. Якщо я зараз сюди занурюсь, то я просто я буду там купатися, потону, і просто помру, розчинюсь, і просто зникну і припиню існувати. Тобто ми дуже сильно боїмось цього відчуття. Чому? Тому що воно ж то в нас вперше виникло в дитинстві, а в дитинстві, в дитиночки, дуже маленька емоційна ємкість, вона боїться своїх емоцій. І тоді, от для нас це відчуття здавалось настільки величезним, що ми думали, що ми ніколи не зможемо його пережити. І в нас сформувався страх перед цим відчуттям. Насправді, я вам хочу сказати, що це самий цікавий, такий практичний нюанс цієї моделі. Це відчуття, я точно знаю, що воно має кінець, воно має інший берег. І більш за те, він наступає набагато раніше, ніж ви можете собі уявити. Тобто, час від часу, періодично, лягаючи в такого роду медитації, ви дозволяєте собі все більше, зосереджуючись спочатку на тілесних відчуттях, потім вони перетворюються в емоції, ви починаєте відчувати дуже багато болю, тривоги, самотності, чи оце відчуття депресії. Але за допомогою навички відпускання емоцій, ви розумієте, яку зараз емоцію я відчуваю. Потім, чи можу я дозволити їй бути? І кажете, так, можу. І потім ви її якийсь певний час просто намагаєтесь витерпіти. Як би важко це не було, як би важко це ні здавалось, на практиці це навіть приємно, тому що ти прям відчуваєш в процесі, що ти ростеш. Ого, да, я можу витримати цю емоцію. І коли ви її витримуєте, і ви через неї проходите, ви реально її відпускаєте, і в цей момент відбувається процес зцілення. Тобто відчуття такої схлопки, що от все те, де у вас були мікро розколи, з яких витікала ця енергія, мікротравми, вони так чик, і прям зцілюються, чик, і зцілюються. І дуже часто цей процес, він супроводжується плачем. Тобто у вас наступає плач, і ви починаєте виплакувати, проплакувати це все. Це і називається оплакування дитинства. Отакий дуже терапевтичний, зцілюючий процес. А також, коли ви лягаєте в цю медитацію, і Піт Волкер називає цю техніку відчування, буквально. Значить, лягаєте в цю медитацію, зосереджуєтесь на своїх тілесних відчуттях, і дуже часто таке може бути, особливо якщо ви вже пропрацьована людина, чи ви вже ходили на психотерапію, тобто ви вмієте, от ви маєте досвід аналізувати зв'язок між минулим та теперішнім, то тоді дуже часто вам можуть приходити в голову от самі ці травми, тобто джерело того там, де ви були травмовані. Тобто ви самі це розумієте. Тобто вас прям в першу
просто в першу чергу асоціативно, прямо на думку спадає саме цей випадок. Тобто ви прямо буквально в цю травму заходите. І цей процес дуже схожий на процес іміджинативної рескрипції. Коли ви самі зайшли в травму, там ви можете навіть усунути небезпеку. І Піт Волкер також дуже так цікаво, весело розповідає, що він забрав вправо. До речі, в Піта Волкера в чому проблема його психологічна? Я б його полікувала по його моделі. В нього дійсно слабкуватий фазеринг. Тобто в нього перекос в бік мазерінгу, тому що в нього цей дуже великий стаж емпатичності, яка його трошечки підспотворила. І я це відчуваю по стилю того, як він пише. І якщо ви будете читати його книжку, то там він дійсно огортає такою дуже приємною, ніжною, м'якою атмосферою мазерінга, милосердя, емпатії, справжньої такої любові і доброти. І Піту Волкеру було б дуже круто підрозвинути фазерінг. І от він придумав вправу фазерінгу, я вам зараз її опишу, і ви зрозумієте, чого в нього слабкий фазерінг. Він, значить, каже, що коли вас отак регресує вашу травму, то є прикольна вправа. Ти заходиш до своєї дитини, починаєш її захищати перед своїми батьками, але ти там буквально сказав все, типу, уходіть, вигнав їх, а потім починаєш цю дитину веселити і казати їй щось, поки в неї оце відчуття болю не заміниться спочатку на плач, а потім їй не стане весело. Тобто, хочеш, ти можеш її смішити, якось розважати, і ось так він розуміє захист. Тобто він людина по своїй природі не дуже агресивна. Це просто коли ми в наших умовах українських проводимо імажинативні рескрипції з клієнтами, то там доволі, набагато більш безпощадно, скажімо так, ми обходимось з їхніми батьками. Тобто до 6-го елемента пропрацьовки ми переходимо вже тільки після того, як гарно пропрацьовані перші 5 елементів. Тому що більше за все такій емоційній роботі може заважати сильно розвинений каральний внутрішній критик, який вас буде ругати і не дозволяти вам відчувати цей біль. І от під час того, як ви робите цей медитативний процес, він вам буде казати: ти що там, тварь, мразь, вирішила вилікуватись. Він буде дуже сильно вас карати, пригнічувати, і через це вам не вистачить сміливості на те, щоб через цей процес пройти. Тобто в нього вже треба заходити, чи прямо там паралельно розвивати самомазерінг і самофазерінг. Тобто ви себе жалієте під час того, як вам шкода себе і вам хочеться плакати. Ви проявляєте до себе милосердя, до себе як до дитини в минулому. Ви розумієте, що ви мали право на задоволення всіх цих потреб, щоб вам давали якісну увагу, щоб з вами спілкувались, щоб вас хвалили. І от саме це допомагає вам це виплакати, відчути гнів. І ще 4-й спосіб роботи над цим 6-м елементом називається вербальна вентиляція. Коли ви потім чи своєму психотерапевту, чи своєму котерапевту, а котерапевт – це може бути будь-яка ваша близька людина, з якою ви домовились працювати за цією моделлю. Тобто по ній ще і дуже круто працювати в парі. Коли ви розумієте, що в обох є якісь травмочки, раночки, які вам заважають, і ви себе аналізуєте, і потім допомагаєте. І от всі ці штучки перетираєте, обговорюєте. От це і є процес котерапії. Сам Піт Волкер зі своєю дружиною були котерапевтами одне для одного. Мабуть, і є теж. Тобто, для того, щоб вже пережити депресію, відкидання, всі свої негативні емоції, пропрацювати ці травми, треба робити медитацію на відчування цих емоцій. Час від часу, комусь знадобиться 10, комусь знадобиться 20. Це дуже-дуже важкий, емоційно затратний шлях, але його дуже круто проходити, особливо коли у вас є хтось, хто вам допомагає на цьому шляху. Він, насправді, дуже ефективний, дуже зцілюючий. Я сама проходжу цей шлях, я це все пробую на собі. І я можу сказати, що зараз в своєму житті я вже побудувала прям велике коло безпечних стосунків, дуже якісних, дуже гарних, дуже різноманітних, на різних дистанціях, в різних формах. І оце дуже може бути важко робити, тому що уявіть собі, в величезної кількості людей ніколи в житті, за 33 роки, за 40 років, не було такого досвіду за все життя в дитинстві десь, коли б були хоча б одні безпечні стосунки зі здоровою близькістю і безпечною прив'язаністю. І от мені дуже пощастило, знаєте, за рахунок чого? В мене було аж декілька таких стосунків в дитинстві, і самих головних їх було 2. В мене була як хрещена мати Лариса, яка мені давала
вообще і підтримку, і похвалу, і безумовну любов. І я точно знаю, що вона завжди за мене, вона мене все життя буде любити. І вона мені нещодавно написала, типу, що ти давно на твоєму українському каналі відосів не було, я вже шукаю в Ютубі твої відео англійською. Тобто вона вже мене програмує на щасливе майбутнє. І це завжди я відчувала просто величезну, просто всесвітнього масштабу кількість любові. І потім вона мене навчила оцим безпечним стосункам, і в мене народився брат, коли мені було 9 років, і я з ним вибудувала вже сама такі стосунки, і це були завжди 2 джерела мого щастя, які мені супер допомагали виживати, вони мені давали надію, підтримку, любов, якусь зухвалість, тепло, і все. І потім я вже навчилась сама будувати, за рахунок того, що в мене був такий досвід, такі стосунки. Ну, плюс я ще вчилась за допомогою теорії психотерапії. Але зараз я задалась метою навмисно будувати такі стосунки, щоб я в них вже не проявляла таку надмірну кількість емпатичності, тобто елементи емпатичного захисту. І взагалі я вчусь бути більш такою гнучкою, різноманітною. Це неймовірне задоволення. І це дуже сильно підвищує якість життя, твого спокою, твого просто рівню безпеки. Тому я дуже раджу вам доєднуватись до цього. І я от з вами теж будую такі стосунки. Я розповідаю за те, що зі мною відбувається зараз. Обов'язково додавайтесь в групу. Там буду я сидіти, мої супервізантки. Ми будемо вам щось там десь підказувати і будемо будувати нове, розкішне просто коло супер якісного спілкування. Обов'язково переходьте на Patreon. Там вже будуть викладені перші сеанси моєї психотерапії з Аліною по цій моделі. Чекайте на мої нові відео, про кожен з цих елементів буде окреме відео, де я буду супер детально, нюансовано, докладно, на практичних прикладах вам розповідати, як все працює. Наступне відео буде про те, як вийти з позиції жертви. Отже, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Боже, як давно я цього не казала. І чекайте на мої нові відео. Я вас дуже люблю. І всім па-па!